8 ранку, на часі новини у студії Ірина Аріон. У Хмельницькому залишилося 58 багатоповерхівок, де ще є сміттєкамери. Вони є в усіх мікрорайонах міста, окрім Озерної. Заварити там сміттєпроводи комунальники планують до 2020 року. Натомість хочуть встановити сучасні сміттєбаки, а в середмісті – підземні контейнери. Ми вже на початку червня встановимо перших два підземних контейнери. Їх виробник – португальська фірма. В Україні таких поки що ще немає. 250 тисяч за один контейнер на 3 куба підземний. Наразі є проектно-кошторисна документація на 3 місця. Буде остаточно вибрано 2 вже на днях. Будуть встановлені лише в центральній частині міста, в тих місцях, де взагалі по нормах неможливо розмістити контейнери відкриті. Чи зможе Хмельницький повністю відмовитися від сміттєпроводів і де саме мають встановити підземні контейнери, дізнавалася моя колега Наталія Сідова. Про все докладніше дізнаємося від неї у денних інформаційних випусках. Завтра, 15 травня, в Хмельницькому вода буде непридатна до споживання. Міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Про це повідомив директор підприємства Віталій Кавун. З 10 до 17 години вода буде непридатна для вживання та приготування їжі. Після 16 хмельничанам рекомендують почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах, щоб покращити якість промивки, повідомив Віталій Кавун. Хмельницький регбійний клуб «Поділля» переміг львівського «Сокола» у третьому турі чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги. Вперше у цьому сезоні хмельничани грали вдома – на стадіоні «Поділля» в обласному центрі. На матчі побувала і наша Надія Драганчук. Поділля та львівський «Сокіл» змагаються за друге та третє місце у чемпіонаті України з регбі серед команд Суперліги. І знову поворота будуть пробивати хмельничани. Нам зі Львовом грати 4 гри. Навіть по 4 турах ми можемо 2 виграти, 2 програти. Різниця буде все одно важлива. Тому, звісно, вдома треба старатися якомога більше. При тому, що на даний момент ми готові краще за них. Готові лучше їх. Ми ще з турнірної таблиці на 2-му місці, але ще буде сезон тривати аж до осені. Хлопці виклалися на всі 100%. Дякую Хмельницькому, що нас прийняли. Ми їх так само чекаємо у Львові. Ну що не вдалося? Молодий колектив, хлопці грають, деякі є, що грають по 15-10 років, а є, що по півроку. Є для чогось стремитися, є чого навчитися. Перший домашній матч Хмельницьке Поділля виграло у львівського «Сокола» із рахунком 54-3. Наступна зустріч цих команд у рамках чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги відбудеться 26 травня у Львові. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Наразі це вся інформація у ранковому випуску. До зустрічі в ефірі.